Сьогодні ми поговоримо про тему, яка дуже нашуміла у християнському світі і вже назвали ім'я пастора з України, який займався у сексуальних гріхах. І що нам, як християнам, далі робити? Чи, можливо, нічого не треба робити, не діяти? Давайте сьогодні ми поговоримо, що Слово Боже про це говорить. Як нам поступати? Перше, якщо ви не підписані на наш YouTube-канал, ви підпишіться, коментуйте. І цим ми можемо разом розпространяти Євангелію. Тому почнемо. Номер один. Ми говоримо тільки те, що написано в Біблії. 2 Тимофію, 3 розділ, 16 і 17 вірш говорить такі слова. Усе писання Богом натхнене і корисне до чого? До навчання, до докору, до направи, до виховання в чому? В праведності. І далі важливі слова. Щоб Божа людина була яка? Досконала і до чого? До всякого доброго діла готова. Це говорить про важливість уваги на Біблії. Не так, як ми зрозуміли, не так, як ми побачили, а що говорить про це Біблія. Друге місце, Об'явлення Богослова, 22 розділ, 18-19 вірш, говориться так. Коли хто до цього, тобто до цієї книги Біблії, додасть, що... то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто щось відійме від слів книги пророцтва цього, то відніме Бог частину його від дерева життя, від міста святого, що написане в книзі оцій. З цього місця ми бачимо важливість, як не можна не додавати і як не можна віднімати. Тому перше, ми говоримо тільки те, що каже Біблія. Ми продовжуємо говорити, як нам поводитись у таких важких ситуаціях. Але слава Богу, що в нас є Євангелія. Номер два. Євангелія – це є добра новина. Євангелія від Матвія, 4 розділ, 23 вірш написано про нашого Ісуса Христа. «І ходив він по всій Галилеї і по їхніх синагогах, навчаючи та Євангелію царства, проповідуючи і вздоровляючи всяку недугу і всяку неміч між людьми». Наш Ісус, Господь, Він є добрий. Він, ходячи по землі, проповідував Євангелію царства небесного і відніс вздоровляння всяку недугу і поміч людьми. Як наші ситуації? Деколи спостерігаються, що люди одні на одних атакують. Як важливо не атакувати людей один одного, а атакувати гріх, шукати, де є гріх, і щоб було визволення, щоб було покаяння, і Господь тоді дає благословіння. Людину ми любимо, а гріх ненавидим. Післання до Римлян, 15 розділ, 16 вірш. Апостол Павло говорить, що був я ким? Слугою Христа Ісуса між поганами і виконував святу службу Євангелії Божої, щоб приношенням поган стало приємне, освячене Духом Святим. Апостол Павло каже, я як слуга для поганих несу Євангелію, яка є добра новина, щоб вона стала приємним освяченням Духом Святим. Давайте надалі, ми те, що робимо, наші дії, вони людям приносять благословення, вони людям приносять освячення, і тоді Дух Святий буде діяти. За що слава нашому Господу, Бог є добрий. І номер три. Нам говорити про це, спілкуватись про це, чи, можливо, мовчати? Тому що є різна точка зору людей. Багато людей кажуть, ви повинні всі мовчати і нічого не говорити. Не влазити, Бог сам розбереться. Але ми досліджуємо, як Біблія вчить. А можемо другу точку чути, що говорять, а скажи ще ти, а скажи другий, а хай ще той скаже. І всі різні думки говорять, а що вчить про це Біблія? Екклезіаста, 3 розділ, 7 вірш, сказані такі слова. Є час мовчати і є час говорити. Тобто для всього є свій час. І тому давайте розберемося, коли є час мовчати перше, а друге, коли є час говорити. Приповісти Соломонових, 18 розділ, 13 вірш, сказано, хто відповідає на слово, ще поки почув, то глупота та сором йому. Як важливо спочатку все вислухати, зважити,
роздумати, знати ситуацію і не відповідати. А спочатку треба помовчати. Подібна ситуація була в ізраїльському народі. Ісуса Навина в 9 розділі ми читаємо подію, дуже інтересну, де народ Гівіону не міг завоювати ізраїльський народ, і він пішов на хитрість обдурити. І він сказав, давайте ми скажемо, вдягнемося бідно, візьмемо стару одежу, їжу, і скажемо, що ми з далекого краю, і нехай з нами заключить договір, що він нас не знищить, що все буде добре. І ці люди прийшли, обдурили, взяли хитрістю, і Ісус Навин не розпізнав, він не взнав ситуацію. 9 розділ 14 сказано, і взяли люди з їхньої поживи на дорогу, а Господніх уст не питали. Люди не питали Господніх уст, не питали, не здавали за ситуацію. І ми знаємо, що це пішло не на користь. Тому, який ми робимо висновок, що Біблія закликає, коли ми не знаємо ситуації, коли ми не знаємо фактів, треба мовчати. Але коли говорити, коли вже ситуація ясна. Номер 4. Говорити правду не завжди є легко і вигідно, але це дуже потрібно. Книга Естер, 4 розділ, 14 вірш, Мардохей говорить до Естери. Бо якщо справді будеш мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеї з іншого місця. А ти, дім батька твого, погинете. А хто знає, чи не на час, як у цей, досягла ти царства. Мовчати, люди кажуть, часто вигідно, але чи на це є воля Божа? Часто Господь ставить людей там, де вони мають бути, щоб від наших дій, від наших слів була добра дія. Євангелія, про що ми говорили. А вигідно бути, ну так, не холодним і не гарячим, теплим. А що про це говорить Біблія? Ми стараємося все говорити, що говорить Біблія, щоб ніхто, як то кажуть, не причіплявся. Об'явлення Івана Богослова, 3 розділ, 15 і 16 вірш, сказано. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби ти холодний чи гарячий був, а що ти лід теплий, і ні гарячий, і ні холодний, то виплюю тебе своїх уст. Тобто ми бачимо, що Бог закликає, щоб ми так не були посередині. Або такий, або такий. Як важливо, коли ми є гарячі для Ісуса Христа на добрі діла. Ми говорили, Євангелія – це добра новина. Після всього, що ми робимо, коли ми говоримо, це є добре діло і це є благословіння. Коли людина живе по плоті, часто вигідно мовчати. Но коли людина живе по духу, Христос там перебуває, людина не може мовчати. Бо вона буде говорити добру новину, і від цього буде благословіння. Євангелія від Матфія, 7 розділ, 13 вірш і 14 сказано. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота, широка ворога, веде до погибелі, і нею скільки людей йдуть? Багато хто ходять. Бо тісні ворота і вузька та дорога, що веде до життя. І мало таких, що знаходять її. Тобто, що ми бачимо? Широка дорога багато йде, а вузька дорога там є мало. Але там є ті люди, які з Господом, і там є життя. Це веде до життя. Тому то як важливо триматися цієї правильної дороги. Слідуючи ситуації, ми бачимо, що часом близькі друзі щось бачать важливіше в житті. Наприклад, наш Господь Ісус Христос мав 12 апостолів, які ходили з ним, перебували, але одного часу один полюбив більше гроші, фінанси, ніж Христа. І він вирішив продати його, вирішив залишити. Друга ситуація, коли їхнього вчителя взяли, арештували і повели, щоб на стратення, то всі ці лідери, які були біля нього, всі порозбігалися. І один з таких єпископів, Петро, щоб Бог сказав, ти камінь, а тобі буде церква. І ад не зруйнує її. Але деякі жінки побачили його і сказали, ти був з ним? А він промовчав, ну, я його не знаю, бо не було вигідно тоді говорити. І він відрікся, півець заспівав. І тоді Петро згадав і сильно каявся.
невигідно деколи мовчати. А коли це йде до благословіння, треба казати і треба говорити. Да, часто треба ціну платити. Але це стоїть того, тому що наш Господь Ісус, Він заплатив ціну. Бог послав свого Сина однородженого, віддав життя, щоб я і ти жив вічно. Тому поздоровляю тебе, ти є вічний. І платити ціну – це є велика привілегія. Тому важливо говорити, коли після наших слів буде краще людині, коли людина отримає благословіння. Це є добра Євангелія. Для цього нас покликав Господь. Ми продовжуємо говорити, як діяти християнам у таких складних ситуаціях. Мовчати чи говорити? Якщо говорити, то що говорити? І ми все говоримо на основі Слова Божого. Тому п'ята думка, вона остання і вона, можна сказати, найважливіша. Важливо допомогти жертві, допомогти тим, хто потерпіли. Треба це зробити обов'язково. Що перше зробити? Треба їх вислухати. Треба вислухати, щоб вони своє серце відкрили. Щоб вони сказали, що їх болить. І друге, що треба зробити, давайте прочитаємо книга пророка Єремії, 17 розділ, 5 і нижчі вірші. Так говорить Господь: «Проклятий той муж, що надію кладе на людину, робить раменом своїм слабу плоть, і від Господа серце його відступає. Він буде, як голий той кущ у степу, і не побачить, щоб добре прийшло. І він пробуватиме в краї сухому, в пустині, в краї солодому та незамешканому». Бачимо, людина, яка дуже в людях зачаровується, чи навіть служителя, ми маємо від них добре брати, але не надіятись на них засильно, тому що прийде час, і дехто помиляється. Багато з них добре стоять і до кінця стоять, але дехто помиляється. І ця людина, яка надію кладе на людину, вона буде як цей кущ засохлий, вона не буде бачити добра. Але Бог приготував щось для тебе і мене набагато краще. Але треба тоді, що благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надіє його. Він буде як дерево те, що над водою посаджено, що над потоком пускає коріння своє і не боїться, як прийде спокота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись і не перестане приносити плоду. Вау! Яке благословіння тої людини, яка надію покладає на Бога, яка в ньому перебуває. Тому то моє побажання і основна думка: закохуйтеся в нашого Господа, перебувайте в ньому, пускайте в ньому коріння. І коли прийдуть такі всякі ситуації, нас не зможуть збити, тому що ми тримаємося в нашому Господі Ісусі. І там є класно, там є надія, це є дерево життя, тому що є потоки живої води, коріння, і як прийде ця спека, воно не буде журитися, а буде приносити плід. А оце по чому ми можемо побачити, чи людина на правильній дорозі. Як приносить плід, це є благословіння, це є добре. Тому що моє побажання – закохуйтеся в Господі, перебувайте в ньому, і ви будете щасливі. Пізніше, що дуже важливо, це помолитися разом з ними, звернутися до Господа. Господь той, хто лікує, Господь той, хто визволяє, Господь той, хто забирає все непотрібне, і Він дає своє благословіння. Алілуя! Добрий наш Господь! Ще одне дуже важливе слово, нехай буде благословінням для кожного з нас записане. Псалом 37, з 3-го. По 5-го вірша. «Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуйся». І далі класні слова. «Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання». Хай Господь буде розкіш твоя, ні щось друге, ні хтось друге, яка людина. Від людей, да, ми можемо дещо добре навчитись, до не в якому разі не надіятись на них, в Господі перебувати, в Його розкіші. Це так благословено. Якщо це відео було для вас благословенням, поширюйте і разом буде вивчати Слово Боже, тому що Господь достоїн, щоб ми проповідували Євангелію і несли добру новину. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, будьте благословені.